Пройти безкоштовну перепідготовку та освоїти сфери туризму та готельно-ресторанного бізнесу можуть військовики всіх силових структур Закарпаття, учасники бойових дій та їхні сім'ї. Навчання триватиме 3 місяці. Курс передбачає теоретичні та практичні заняття і включає безпосередню перепідготовку, психологічну та соціальну адаптацію і працевлаштування. Можуть бути і діючі військовослужбовці, які є на даний момент військовослужбовцями, так, ну і також їх члени родин. У нас є сторіночка в Фейсбуці, наша громадська організація «Наше рідне Закарпаття», також є там указані телефони, і де можна звернутися до координатора проєкту, який проведе співбесіду і визначить, чи дійсно чоловік може бути учасником проєкту. Заявки для участі вже подали 15 охочих. Серед них і Василь Братасюк, батько якого воював на Сході. Тож він також може взяти участь у цій програмі. Зараз хлопець – студент у ЖНУ, навчається на 2-му курсі філологічного факультету та планує дізнатися багато нового і цікавого з іншої сфери. Отримати якийсь новий досвід, мати згодом більше можливостей для певного руху в житті. Є тренером зі сквошу. Працюю барістою. Курси будуть проводити викладачі у ЖНУ. Серед дисциплін – навички гендмейду, цикл економічних, соціальних та психологічних занять, освоєння професійної термінології. А щоб вивчити потенціал кожного курсанта, буде проведено анкетування. Відповідно від ресурсів, які є у безпосередньо курсантів, а для цього ми проведемо попереднє анкетування, щоб дізнатися, яким ресурсом вони не тільки психологічним чи соціальним, а ще і фінансовим або економічним володіють. Ну, наприклад, когось будиночок, який не експлуатується, або земельна ділянка, з якою він не знає, що робити. Тобто ці нюанси по розвитку безпосередньо самого продукту. Одна з умов участі – за півроку після курсів учасник має створити бізнес-проект чи працевлаштуватися. Щодо останнього, сумлінні курсанти можуть не хвилюватися. Туризму наразі бракує фахових кадрів. Також після навчання учасник отримає відповідний диплом. Один – від Норвезького університету, партнера проекту, а другий – від УЖНУ. Учасники вже можуть подавати заявки. Навчання стартує з 26 лютого і триватиме до кінця травня.